Друзі, вітаю! Ми продовжуємо роботу по відновленню дорожнього руху на вулицях нашого міста. Відтак, з 10 березня буде дозволено проїзд вулицею Маріїнська та по вулиці Піроговської від Канатної до проспекту Шевченка. Хочу наголосити, що проїзд даними ділянками доріг буде здійснюватись у транзитному режимі. Паркування, стоянка, парковка заборонені. Тому, будь ласка, плануйте ваше переміщення по місту заздалегідь та бережіть себе.